Батьки не знають краще, куди вступати дітям. Ну як це моя дитина піде в коледж? Мінімум, юрист, <зас> максимум, там не знаю, міжнародні відносини. Вітаю з вами Світлана Сліпченко з проекту VoxCheck І це подкаст Поговоримо, де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. Подкаст підготовлений у межах реалізації проекту про ООН сприяння безпеці людини в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, що реалізується за фінансової підтримки уряду Японії. Сьогодні з нами в гостях Олександр Педан, громадський діяч, телеведучий та автор освітніх проєктів для молоді, і говорити відповім. Відповідно, будемо про міфи, фейки і стереотипи української освіти. Олександре, вітаю. вітаю. Для початку розкажіть, чому ви обрали для вашої поточної діяльності саме напрямок роботи з освітою для молоді? Так, треба повернутися на 6 років тому. Насправді, в якийсь момент мені захотілося робити щось корисне, ну тобто, монетизувати свою популярність в щось окрім грошей. І її особистої популярності, і це як виявилось дуже прикольно, і ну це якби next level, коли ти можеш бути корисним державі. І тоді народився проєкт це громадська організація Juniors, яку ми створили з Марії Павлічук. Нині вона моя кума і директор Джуніорс. Ми вирішили змінити систему фізкультури в, школ... в школах України. От. І за цих шість років ми багато чого досягли. Зокрема, у нас є і. Співпраці з Міністерством освіти України і з ЮНІСЕФ Україна. І, ну, напевно, що найголовніше, що за цих шість років ми таки досягли того, що програми нової української школи з 5 по 9 клас вже мають інший характер фізкультури. Тобто там немає стереотип нормативів. Там розважальна форма, форма гри, і так далі. Дитина порівнюється із собою, а не з іншими. І це все виписано в новій модульній системі. Ну, от. А далі ми не зупинились, і я зрозумів, коли цей проєкт вже став на ноги. Захотілося рухатися далі, і почалися інші освітні проекти. Не знаю, ми зробили команду Педан Бюро. І зрозуміло, що ми можемо створювати освітні проекти від ідеї до впровадження на наших медіаресурсах. Ну, власне, у нас там і ютуб канал майже на 300 тисяч, і мі інстаграм з чимось, і TikTok навіть майже 500. І це все ресурси, які дивляться, слухають і дуже близько сприймають діти. От, тому ми почали їх використовувати. Ми створили низку проєктів, зокрема, Універчик, це проєкт про університети України. Два сезони. Ми об'їздили 22 університети і розкрили ж таємниці, де варто навчатися в Україні, які спеціальності варто обирати і так далі. Плюс ми його зробили з моєю донькою, власне, яка вибирала на той момент університет. І ми створили такий, ну, я не знаю, це можна назвати. Це реаліті чи що, коли це реальна історія, Лєрі необхідний університет. Я, як батько, за це переживаю, хочу долучитися, а не заважати. От, і ми розкрили ще й стосунки, батьки-діти. Ну, далі понеслась, у нас є проект Нелекції, де ми читаємо мінну безпеку дітям. у Нас були три профорієнтаційних конференції, де ми брали дуже класних лекторів, які розповідали дітям про. Власне, про свої спеціальності там, не знаю, Женя Клопотенко розповідав про кулінарію, або там про IT розповідав у нас представник компанії е, е, уклон, і е, як де можна працювати. Або у нас розповідала дуже крута кардіологиня, власне, про професію медика, лікаря і кардіологію. І це все було мотиваційне і так дуже потужно. Не зупинились, рухаємося вперед, чекаємо на новий е, проект. Універчек нас є два сезони. А ми хочемо тепер зробити коледж чек. Ого, звучить надзвичайно різноманітно і насичено. І пригадую себе, коли я обирала, куди мені вступати, яку обирати професію, в якому університеті навчатись. Але вже зараз, як фактчекерка, я розумію, що мій вибір був оповитий багатьма стереотипами і міфами. А вони традиційно підривають нашу раціональність і не дають нам зробити раціональний вибір. Ну, я все одно вважаю, що вибір я зробила раціональний, освіта у мене хороша. Та How тим не менш, я за освітою економіст. У мене магістратура з економіки та економічної політики я опинилась тут, в економічному аналітичному центрі. Cool. А, хоча займаюся фактчекінгом, і логіка економіста, вона дуже гарна. Тано вкладається, коли тобі треба спростовувати фейки, викривати брехню політиків і всі тому подібні речі, сую. Але я економіст, який фактично не працював за спеціальністю, можу вам розповісти, як воно буває зазвичай, коли ти обираєш таку престижну спеціальність. Але все-таки, ну я не керувалася престижністю, але оце от один зі стереотипів <плес> точно. А які ще бувають стереотипи і міфи стосовно вибору фаху, вибору першого місця роботи? Стосовно вибору університету, які з цих стереотипів та міфів вам здаються може найбільш вкоріненими, а які нам вже вдалося подолати, і, можливо, саме вашій ініціативі вже вдалося подолати? Перше, що ми зрозуміли, це, ну, дивіться, дуже сильний вплив батьків. Досі є. І я завжди розповідаю молоді, абітурієнтам, що якщо вони не будуть активними в своїй позиції, куди вони хочуть вступати, власне, не оберуть самі, за них це зроблять батьки. Але батьки це не ви. І мрії батьків не факт, але я навіть скажу більше, факт, що не будуть збігатися, тому що ми всі різні. Якби вони не казали, ми краще знаємо. Я, до речі, батькам теж це стереотип, хочу розбити. Батьки не знають краще, куди вступати дітям, тому що вони вчилися в, інші, в іншому тисячолітті, може, навіть столітті, і просто в інший час. Кожен рік ще змінюється. Перший стереотип. Нас досі обирають університет, а не спеціальність. Mm -hmm. Ну. Типа, як це відбувається? Значить, ми обираємо університет ближче додому, де дешевше, де є зв'язки, там де престижно навчатися. Ну, як же ж я свою дитину і так далі. І навіть просто доходячи до того, що обирають університет. А чомусь може не коледж, не профтех, тому що університет це, типа, круто. Про це поговоримо пізніше. Далі, я вважаю, одразу розбиваємо цей стереотип. Треба обирати не університет, а спеціальність. А те, чим ви хочете займатися в майбутньому. Тут я даю три тези: мінімальні критерії, за якими треба обирати, власне, куди ви хочете вступати. Перше, щоб ця робота. Тому що ми говоримо зараз про вашу майбутню роботу, тобто спеціальність призведе до того, що ви будете працювати на певній роботі. Ця робота має приносити гроші, і це нормально і круто. Це радянський стереотип, що заробляти багато це погано. Слава Богу, ми від нього відійшли, але повірте, деякі батьки ще досі думають, що гроші це не дуже важливо. Гроші це важливо. Гроші це можливе, це ваші можливості. Це можливості здійснювати ваші мрії від ваших мандрів. Якихось побутових благ до допомоги комусь. Друге, воно має. Ну, ця робота має приносити вам задоволення. Вона має бути вам близька і цікава. Інакше це як зі спортом, як починати бігати з понеділка. Якщо біг це не ваше, ви будете так починати щотижня, ну і потім закинете цю штуку. Тому, подумайте, чи ви хочете на цій роботі працювати рік, два, три, п'ять і так далі. І третє, треба подивитися на ті робочі місця, які є за цим фахом, чи вони будуть затребуваними, чи нам треба таку кількість економістів або юристів в майбутньому, якщо їх і так вже зашкалює. Це три критерії, за якими я би обирав не університет, а спочатку спеціальність, а тепер переходимо до університету. Треба обирати, власне, тепер, ми знаючи нашу спеціальність, яка нас цікавить, ми шукаємо університет, в якому її викладають якнайкраще. Тобто треба шукати викладачів практиків. І, і це найкраще, що ви можете зробити. Якщо ви хочете йти дійсно на юриста, і ви хочете стати юристом, то йдіть туди, де викладають справжні юристи. А не це буде якийсь національний університет. Я не хочу навіть називати якесь місто. Це один з факультетів, національного факультету якогось. Ідіть туди, де це буде вузькопрофільні спеціалісти викладати. Тоді у вас є шанс з першого, другого, третього курсу вже співпрацювати з ними. І ми показували в універчику, подивіться, в першому, особливо в другому сезоні, ми показували, як хлопці і дівчата з другого, третього курсу вже працюють айтівцями, архітекторами, дизайнерами і так далі. А працювати вони можуть тільки з викладачами-практиками, яким необхідні круті таланта талановиті е, молоді люди, і вони їх підбирають одразу до себе в контори, в офіси і так далі. Це вибір вже власне пішов університету. Ну і найголовніше це те, що е, не треба батькам сублімувати. Тобто, вибір батьків часто густо е, це можливість реалізувати їхні нездійсненні мрії. Ну, як це моя дитина піде в коледж? Ні, мінімум, юрист, <сум> максимум, там, не знаю, міжнародні відносини. Я не зустрічав людей з мого оточення, які вивчились на міжнародних відносинах і реально після того працюють в цій сфері. На жаль. От. А, і як економіст з вищою освітою. Я скажу, що я теж не, не працював за фахом. Хоча я зробив всі ці помилки стереотипні в дитинстві з батьками. Я обрав університет близько, там, де можна було. Ну, я на контракт пішов, але я потім перевівся все ж таки на бюджет, не треба було переїжджати, платити за гуртожиток і так далі. Я обрав престижну спеціальність економіста. І там ще й працювала моя мама. Ну, Тобто, все склалося, як же ж можна було в той момент поїхати мені в Карпенка караго е, в театральний виш, в Київ, Тож, Ну, я був третя дитина в сім'ї, це дійсно було дорого і неможливо. Тому ось ці стереотипи точно треба е, викореняти. І тут насправді ще я раджу нашій молоді, абітурієнтам. Я їм кажу, дивіться, створіть, підійдіть до цього як до бізнес-проєкту. Um, поясніть батькам, що, наприклад, ви хочете стати не знаю, там, IT в цим зараз модно. Але це і не факт, що дешево. так, Там же ж бали і так далі. Далі знайдіть uh, виш, або не факт, що виш, це може бути і коледж, до речі, набагато швидше все відбудеться. Де ви хочете навчатися і поясніть, чому. А третім чином ви поясніть, чому вони мають за це власне платити. І поясніть, що це не просто викидання грошей і ваші забаганки, а що це вам підходить, це принесе вам гроші, ви цим готові займатися. У вас до цього є хист і це інвестиція в ваше і їхнє майбутнє. Не знаю, якщо там дійсно скрута, так можна домовитися, що ви потім навіть повернете ці гроші. А це дійсно звучить як бізнес-план, саме щоб обґрунтувати інвестору інвестиції. Так, власне. і скажіть, що це не викидання грошей. Я дійсно, я буду з другого, третього курсу вже працювати. Якщо треба, я вам допоможу пізніше. Я можу навіть повернути ці гроші. Ну і, і я там завжди добиваю, і скажіть, і на старості я вам принесу склянку води з подякою, тому що я буду успішним і так далі. Ваші батьки вам бажають найкращого. Тому підійдіть до цього так роз'яснюючи, якщо ви цього не зробите, вони за вас оберуть те, що їм буде цікаво. А, до речі, ви згадували ще фактор про те, що обираючи. Фах, куди вступати, треба дивитися і на кількість вступників, і насиченість ринку, тобто такі фактори. І у нас нещодавно у Vox Україна виходило доволі схоже дослідження про те, що за підсумками вступної кампанії 2023 року найбільш популярними серед вступників виявились інформаційні технології, IT, які ви згадували, управління та адміністрування, соціальні та поведінкові науки. Але водночас ми розуміємо, що. В Україні вже відбувається відбудова, і відповідно нам потрібні фахівці, які цю відбудову посилять. Це ем, ті, хто отримали освіту за фахами архітектура та будівництво, інженерні спеціальності, соціальна робота. Але попит якраз на ці спеціальності набагато нижчий, в рази нижчий. На вашу думку, чому так відбулося? Чи це якраз і не є дією одного із вкорінених стереотипів, а може і кількох 100% Дивіться, давайте розберемо ті спеціальності, про які ви ще не проговорили. Будівельники, соціальні роботи і третя. У нас були ще інженери. Інженери. Так от, я думаю, що здебільшого можна ці фахи, хоча б початок, отримати в профтехосвіті. А у нас є ще такий радянський, радянські, закоріни... закорінілий такий стереотип, що ПТУшник, так і називали їх тоді, я я, я виріс ті часи. Це якийсь, ну, такі, ну, не знаю, людина другого сорту. Що престижно йти в університет, а коледж ми, значить, розглядаємо вже, коли ну, немає варіантів йти до інституту або до університету. Слухайте, це абсолютно неправильна історія. І ми зрозуміли, це об'їхавши 22 університети, ми зрозуміли, що некст наступний сезон ми хочемо зробити про коледжі і про профтехосвіту, тому що ви абсолютно праві. Дивіться, давайте розберемось за тими спеціальностями, які зараз затребувані на ринку. Що нам показала повномасштабна війна? Економістам роботи дуже мало. Ну, ви бачите, з бізнесом насправді величезні проблеми. Юристам, ну та кількість, яка їх є на ринку, точно зараз їх вистачає. Більшої кількісті не треба. І так далі. Багато спеціальностей, які в нас є на а, вищій освіті, їх вистачає. Але хто працює 100%? Автослюсарі працюють під час війни. Абсолютно автівки ламаються. Люди продовжують їсти. Тобто е, сектор кулінарії працює. Абсолютно працює, і навіть нові заклади відкриваються. Кухарі і так далі. Е, будівельники, слухайте, ніхто не зупинив навіть просто ремонти в квартирах. Е, будівельники дорога. зараз не знайдеш, е, зварювальники, слюсарі і так далі. Ці всі спеціальності, всі, хто працює власними руками. Мають роботу. Навіть просто сектор побуту, ти зараз, ну, сантехніка е, в Києві е, важко знайти якісного, і, він, і його прихід коштує, як сходити до психолога. Ну, як мінімум. Ну, серйозно, десь в Києві це може коштувати там, тисяча гривень. Якщо до тебе прийшов сантехнік, полагодить тобі труби. Е, і це нормально в цьому світі. Тобто, Побутова сфера, вся теж працює. Я про що, власне? Якщо подивитися на це все, що треба для того, щоб отримати цю освіту і працювати вже десь на виробництві? Ти можеш піти після 9 класу, а після 11 ти фактично вже можеш працювати і підпрацьовувати. А якщо говорити про сектор будівництва, який буде в нас просто ну, неймовірно розвиватися, тому що ми вже відбудовуємо, а скільки будемо. А професія зброяр, давайте розберемо. Сектор Міноборони. Виробництво зброї в Україні буде вже нарощує оберти. Про це просто не говорять вголос, щоб не видавати якусь офіційну інформацію. Але ми ж розуміємо, що зараз виробляється дуже багато зброї, снарядів і так далі. Дрони збираються, є різні сфери, але в цьому напрямку. І що там необхідно? Там необхідні фахівці. Від інженера до людини, яка вміє крутити гайки, зварювати і так далі. І я вам відкрию таємницю зарплати там від 40 тисяч гривень без надбавок, а з надбавками близько 100. Приємно, і, і це той самий завод, просто він займається е, виготовленням необхідної продукції е, для України. І ми розуміємо. Що в майбутньому, навіть після війни, ніхто це не зупинить, тому що це буде частиною економіки України. І ми зараз розробляємо дуже багато видів е зброї, зброї майбутньої, майбутнього, якісної, яка буде потім продаватися просто на світ. Або, ну, спочатку ми озброїмо нашу армію, і запит буде ще кільканадцять років. Далі це буде просто експорт. Тому це недооцінена історія, і цей стереотип, що петушники, це Ну, я хочу його розбити, ми, ми мріємо зробити це. І я сподіваюся, що на весну все ж таки ми знімемо і розкриємо спеціальності. Зокрема, дійсно там будівельники 100% будуть, зброєрі точно будуть. Я думаю, це буде якийсь автопром, ну тому що там, все одно, це, це те, що, на що є запит. Та й багато, та й навіть IT навчають в коледжах. І інколи цього тобі достатньо, аніж тобі ну, там, два роки ти витратиш три. Ти далі можеш продовжити. До речі, чому це недооцінена історія? Ти після коледжу можеш, якщо ти зрозумів, що ти не хочеш бути просто будівельником, а хочеш бути вже архітектором, ти продовжуєш навчання ідеш там в архітектурний кнуба там, то, і так далі. Тому це дійсно стереотип, який нам треба всім разом розбити. І на нього треба на це треба звернути увагу. Єдине, що я можу сказати, що зараз теж Міністерство освіти і науки України, зокрема Оксана Лісовий, теж про це почав зараз відкрито говорити, що вони будуть підіймати цей сектор. Для цього там є певні нюанси. Один з них, наприклад, чи, наскільки я пам'ятаю, чи можуть діти з коледжів ПТУ, чи їх там не забирають в армії хлопців. Там це питання зараз, але воно буде вирішуватись, тому що якщо країні необхідні фахівці такого рівня, значить країна буде над цим працювати щодо освіти, яка б допомогла молоді. Посилити наш оборонний комплекс, е, і, взагалі, це ж не лише про престижну роботу, там про ринкові зарплати, те, що ми згадували, це дійсно додаткові такі позитивні ефекти для себе про те, що ти прямо впливаєш на обороноздатність країни. Але е, у нас ще є, є... є ще один нюанс. Якщо так. говорити про ці роботи, то ви ж розумієте, якщо це е, стратегічно важливий для держави сектор. То ну і ви дійсно важливі для держави? То ви як це називається? Ну там вам дадуть відстрочку. Ну, Тут більше у мене була думка щодо обороноздатності, що так, ми її можемо ось так підсилювати, так, підштовхувати молодь до цього, але є ще інші фактори, крім цих міфів і стереотипів, корінених, да, які утримують, можливо, молодь від такого рішення. Це ще саме ворожа дезінформація російська, яка зараз спрямовується на, зокрема, нашу молодь, зокрема щодо галузі освіти. Дезінформація, як явище, що Навмисне має завдати шкоду, зокрема, молоді, зокрема, сектору освіти і, звісно, обороноздатності нашої країни. Які за останні півтора роки доводилося зустрічати фейки, можливо, спродуковані саме Росією, які б мали підірвати нашу е, освіту, або вплинути якось на молодь, на їх рішення стосовно того, на кого вчитися. Можливо, це щось було абсолютно не от у такому напрямку, але загалом от фейки спрямовані на молодь, фейки спрямовані на освіту. Дивіться, не тільки останніх півтора року, я думаю, що останніх 30 років російська пропаганда дуже сильно попрацювала над тим, щоб взагалі зневірити людей, українців, в українській освіті, давайте згадаємо, що люди взагалі говорять про освіту в Україні. Якщо в тебе є можливість, треба тікати за кордон. І, до речі, зараз це теж є, якщо ви подивитесь в всяких тіктоках, є певні там молоді люди, які кажуть, що от я буду вступати тільки за кордон і так далі. Слухайте, хіба це не пропаганда проти освіти в Україні? Так, так. Абсолютно, абсолютно є. І хіба це не б'є по нам, по українцям? який відсоток дітей, які все ж таки виїдуть за кордон, навчатися повернеться сюди? Мінімум 50 на 50, а то і більше там, 70 на 30. Ну, тому що тим більше зараз така ситуація, де українців приймають, там є якісь певні блага і так далі. Що найцікавіше, зараз ми побачили, я думаю, що у вас теж є такі знайомі, які переїхали за кордон і почали там навчати. Їхні діти почали там навчатися, може, навіть ваші друзі, і так далі. Що вони говорять про рівень освіти? в середньому, Середньостатистичному польському вищому закладі. По різному кажуть одні, що є краще. Дехто каже, що є гірше. Я про різні країни зустрічала кардинально різні відгуки. Ну але такого, що там точно краще, ніж у нас. Вау-ефекту немає. Так немає, і, як і в інших сферах життя. До речі, теж вау-ефекту не відбулося, але й в освіті, зокрема. От і тепер говоримо про У мене дуже багато знайомих, теж які виїхали зараз туди. Мами традиційно виїжджають, їхні діти виїжджають, навчаються там, підхоплюються в школі. Um, і вони кажуть, що наші діти дуже гарно підготовлені після тої освіти, яку вони отримали середню в школі. Так само говорять і про університети. Тобто це міф, який зараз розбивається сам по собі. Але до чого призводить отакі от, от хлопчики і дівчатка, які розказують дуже вони модні, там стильно одягнуті, розказують, що він буде переїжджати... За кордон навчатися, це призводить до того, що ми потім, за нашою статистикою, не маємо певної кількості вступників, а зрештою в майбутньому фахівців, тому що ми не знаємо, скільки їх повернеться. Оце я, я суто вважаю, що це російська пропаганда. Або це там діти, батьки дітей, які повелись на це а, і продовжують її. Тобто, ви розумієте, ну пропаганда діє не тільки в, серед там ботів. Куплених людей, підкуплених і так далі. А пропаганду так само несуть і люди, які подивились, повірили в неї. Переварили і від себе далі її несуть, тому я завжди говорю, що ми зараз в Україні та в усьому світі, кожен з нас є інфлюенсер, є лідер думок, тому що у кожного є зараз інстаграм, телеграм, вайбер, є певний список людей, які за вами слідкують. І ваше слово для них дуже багато значить. Тому ми кожен маємо контролювати те, що ми несемо взовні, що ми ретранслюємо. І нести за це відповідальність. І якщо хтось там десь розповідає, що він виїхав, і йому там краще, і так далі, це особиста його думка. Або навчатися там краще він буде вступати. Добре. Але чи може ця людина вважати себе експертом з освіти? Чи перевірила вона наші університети, інститути, коледжі, профтех? І їхні, чи вона їх порівняла. Навіть я себе не називаю експертом з освіти. Коли мені кажуть, порівняйте освіту, я кажу: я не можу. Так, я об'їздив 22 університети, я співпрацюю з МОН і з різними освітніми закладами і так далі, дружу з ними. Там, я намагаюся там, допомогти, але я точно все одно не експерт. Я можу порадити. Я, я, зокрема, шукав щось позитивне. І я вам скажу, що я його знайшов. Я впевнений, що в кожному місті України є точно ем, фахові заклади з тих чи інших спеціальностей. Тільки треба напрягтись і зрозуміти, яку спеціальність ви хочете здобути, і знайти те місце, де її класно викладають. А отут вже треба дивитись не на престижність, а на коментарі всередини. Заходьте на профільні сайти і читайте, і ви побачите і почуєте про корупцію, про те, як там складають іспити. І позитивно, і негативно. Якщо ви бачите кількість негативних коментарів, то може дійсно там є якісь проблеми. Зустріньтеся з тими, хто там не знаю, там навчається, хто закінчив цю спеціальність, і ви почуєте більше правди. Просто люди чомусь думають, що вибір університету це, це 5 хвилин роботи. Ні, це так, це навпаки, це дуже важливий вибір. До якого треба поставитись дійсно, як так само, як до навчання, так, ми готуємося 11 років або 9, але потім вибираємо за 5 хвилин. Ні, треба останній рік точно пошукати, ознайомитись і зазирнути глибше, щоб не зробити помилку. Що ж, тож у нас є вже навіть і такі сформалізовані поради по стратегічних комунікаціях, що кожен із нас є інфлюенсером, у нас є вже поради про те, що треба оцінювати всі дані якомога більше контексту і уважно обирати, хто є експертом, а хто просто поширює особисті думки. Звісно, вже у нас пролунав заклик до офіційних джерел. Це надзвичайно важливо, і коли ми хочемо боротися із дезінформацією на такому особистому рівні, і коли ми хочемо не піддавати. Впливу міфів, але ще є емоційна складова. На нас впливають емоції, які переживаємо. Ми, які переживають люди навколо, емоції, які е, бурлять в інформаційному середовищі, у соціальних мережах. Тож ваша особиста порада, як зберігати голову холодною і не піддаватися впливу емоцій і керуватися лише фактами. Дивіться, е на жаль, в Раші пропагандою займаються останніх кілька століть, і це не гучні слова, це правда. Починаючи десь там, не знаю, з Богдана Хмельницького, вони почали впливати на Україну, зокрема, зверху, через церкву, через інші інстанції, і це їхня стратегія. І вони це роблять досить непогано. Тобто під час Радянського Союзу там в них виникли цілі інститути пропаганди, які, на відміну від наших, не закрились. Вони працюють, і вони щось в цьому, на жаль, знають. Подивіться просто на неосвіченість тих людей, які вірять, що в нас тут неонацисти, їдять дітей і так далі. Вони, ну, це дивно, але вони вірять в це. Вони дивляться телевізор і вірять в це. А, значить, воно працює. Що нам треба з цим робити? А, нам треба бути більш освіченим. Якщо ми не встигаємо фільтрувати всю інформацію, перше, що треба зробити, коли ви читаєте новину, перше ми читаємо не лише заголовки, звісно, точно читаємо далі заголовку. Але ви бачите, як відбувається часто густо, в якийсь там хайповий заголовок, і ми побігли далі. Шок, сенсація, Багато знаків оклику. Це клікбейт, це спроба привернути нашу увагу просто одним єдиним заголовком. Далі е майте на увазі, якщо у вас заголовок або текст, стаття чийсь репост викликає емоцію, дуже сильну емоцію. Е Причому і негативну, і позитивну. Якщо він викликає таку емоцію, що ви хочете одразу зробити репост, це є стоп-сигнал для вас. Стоп слово. Що я вам раджу випити. Чаю або кави видихнути, заспокоїтись, і лише після цього ще раз все проаналізувати і приймати рішення, чи ми цю інформацію беремо до уваги, чи ми її поширюємо, і так далі. Видихнути заспокоїтись на жаль не працює. Ми ж люди. Я тому прям кажу, ідіть випийте чаю. Поки ви його заварите, поки ви його вип'єте і так далі, ви дійсно візьмете той тайм-аут, за який ваш емоційний стан трошечки стабілізується, ейфорія прийде пройде, і ви більш все ж таки осмислено почнете цю інформацію аналізувати. І далі, якщо ця інформація все ж таки вас тримає, знайдіть її в офіційних джерелах. І бажано мінімум в трьох. Тому що навіть потужні інформаційні джерела теж інколи помиляються. Ми це бачимо. Шана тим офіційним джерелам, які потім вибачаються за свої помилки. Ну Є... тому що новини пишуть люди. Люди а? можуть помилитися, тому подвійна, потрійна перевірка це. Додаткова гарантія, що все буде добре. Повірте, якщо ця інформація ну настільки важлива, то ви точно знайдете її в трьох джерелах. Ну, от 100% її зараз будуть там розповсюджувати, тому що е, насправді, як би там не було, всі всі ні видання, всі новинарі так само женуться за. Е, за хайпом, якщо говорити сучасними словами, вони теж хочуть привернути вашу увагу, інакше вони не виживуть. Тобто ви точно не пропустите щось важливе, не обманюйте себе. Якщо ви новинар, окей, ви боретесь, шукаєте, але це зовсім інший рівень відповідальності. Якщо ви, так, як і я, звичайна людина, яка читає новини, то Перевіряєте інфу і дочекаєте все ж таки офіційних джерел. Це дуже важливо. Ну, напевно, що на, на цьому все. Ну і я дійсно кажу, що пам'ятаєте, люди добрі, що ми всі є інфлюенсерами. Все, що ви сказали зараз, в голос, вже десь записано, десь вже вийшло, особливо, якщо ви це написали, то ви, значить, на когось вплинули. Що ж, дякую вам, Олександре. Сподіваюся, і ми точно на когось вплинемо. Ми розвіяли дуже багато міфів, стереотипів, упереджень і відвертих фейків про українського світу. Я дуже вам дякую, що знайшли час на цю розмову. Дякую. А наших слухачів і глядачів закликаю підписуватись на наш канал і залишатися з нами. Адже попереду у наступних випусках ми ще будемо розвіювати міфи і фейки про дуже багато сфер нашого життя про історію, культуру, мову. Та багато іншого, а наразі бажаю усім тихого та спокійного дня і бережіть себе.